Добрый вечер, я Роман Спиридонов, в эфире программа «Бугунь». В ближайшие полтора часа мы будем говорить о ситуации в оккупированном Крыму, о конституционном кризисе, о ситуации на Донбассе, обсудим выборы президента США и ситуацию в Армении, поговорим о боях за Нагорный Карабах. Вы можете присоединиться к нашему разговору, позвонив нам по скайпу atr.tv. Или же по телефону 073 40 419 41 58, такой же номер и Viber. Присоединяйтесь, задавайте ваши вопросы, высказывайте ваши мнения. А начнем мы с истории, которая происходит в оккупированном Крыму. И эта ситуация связана с преследованием по религиозным причинам. Там выгоняют из Крыма, выживают православную церковь Украины, и митрополиту Клименту оккупанты приказали разобрать храм, который он построил в Евпатории. Это было 3 ноября, и предписание его разобрать пришло тоже 3 ноября, и сроки были установлены тоже 3 ноября. Если он это не сделает, ему грозит штраф. И вот эту ситуацию мы обсудим с аналитиком Крымсос Анастасией Донец. Добрый вечер. Добрый вечер. Я знаю, что митрополит Климент обратился и к властям Украины, и в ООН с просьбой им помочь. Вот расскажите подробнее об этой ситуации. На какую помощь он может рассчитывать? Дело в том, что ситуация с православной церковью Украины в Крыму сложилась очень сложная. Вы и большинство слушателей знают, что Россия не признает эту церковь как церковь, и, соответственно, какое-то время назад начали выселять общину православной церкви Украины из двух приходов, в частности, из собора кафедрального в Симферополе и, как вы сказали, в Евпатории храм тоже собираются разрушить. Дело в том, что Украина может помочь сейчас Крымской православной церкви Украины, Крымскому патриархату только. Это может быть политическая поддержка, это может быть определенная адвокационная деятельность на международной арене, которой занимаются как представители украинской власти, так и неправительственные организации. Ну и, собственно говоря, сам митрополит Климент тоже зарекомендовал себя как очень сильный адвокационщик, он борется за свою церковь. Пожалуй, это все, что сейчас может сделать Украина, так как действия, которые происходят на неподконтрольной территории, и Россия отказывается хотя бы какие-либо требования Украины в этом плане удовлетворять. Что касается обращения митрополита Климента к генсекретарю ООН, на мой взгляд, это такой, знаете, отчаянный крик о помощи, потому что все правовые механизмы на территории подконтрольного оккупантам Крыма сейчас уже были израсходованы, были пройдены судебные инстанции, и было принято решение о выселении из храма в Симферополе. Европейский суд по правам человека в сентябре принял решение не рассматривать это дело, так как это, цитата, выходит за рамки его юрисдикции. Надо же, почему? Срочные меры. Что? Почему? Почему это выходит за Как рамки? это как объяснил Европейский суд по правам человека, временные меры, о которых просил митрополит Климент, могут быть приняты судом только в каких-то исключительных случаях. Я не знаю, почему этот случай не был признан таковым, так как это прямое преследование по религиозному признаку, нарушение права на исповедание религии. То есть исключительный случай, когда Европейский суд может вмешаться, когда заявитель столкнулся с реальным риском необратимого вреда. Видимо, в этом случае Европейский суд не усмотрел такого реального риска. Есть ли у вас информация о том, что сейчас происходит в оккупированном Крыму? Я имею в виду ситуацию с митрополитом Климентом.
Собственно говоря, вот эта последняя информация, та же самая, которая известна из СМИ. Я знаю, что митрополит продолжает бороться, православная церковь Украины в Крыму продолжает бороться, так как это не только, да, какая-то церковь, одна из конфессий многих гонимых в Крыму, это единственный сейчас институт в Крыму, который представляет украинцев. Это то, о чем нам митрополит Климент говорил на встрече с нами. Он не опускает руки и понимает, что если православная церковь Украины из Крыма уйдет, то последняя зацепка, да, какая-то украинская зацепка, которая есть в Крыму, она исчезнет. Вот этот мостик между Украиной, материковой ее частью, и оккупированным Крымом. То есть люди, которые идентифицируют себя как православные украинцы, им некуда будет пойти. Я знаю, что митрополит Климент заявлял, что своими руками он ничего разбирать не будет. Если оккупантам это нужно, пусть они это делают сами. Вот известно ли, что сейчас происходит в Евпатории? Что с храмом? Последней информации у нас такой нету, к сожалению, я вам не могу сказать. Единственное, опять-таки, как юрист, да, я могу сказать, что в любом случае это очень серьезное нарушение международного права, в частности, международного гуманитарного права, как разрушение собственности страной-оккупантом, да, во время военных действий, не вызванное военной потребностью. Очевидно, такое разрушение собственности является военным преступлением. И об этом нужно говорить, и это нужно документировать для того, чтобы потом в международных судебных инстанциях такие вещи можно было доказывать. Кроме того, это также нарушение Женевской конвенции 4, которую сейчас очень часто вспоминают. Фактически митрополит Климент, как представитель определенной религии, да, он религиозный служитель, его лишают права предоставлять духовную поддержку верующим в Крыму. Вот Спасибо это вам. вот Да. единственное. Спасибо вам большое. Анастасия Донец, аналитик Крымсоц, была с нами на связи. А мы продолжаем эту тему. Продолжаем тему преследований по религиозному признаку с Александром Седовым, экспертом Крымской правозащитной группы. Добрый вечер, Александр. Добрый вечер. По информации вашей организации, оккупанты открыли более 100 дел за незаконную миссионерскую деятельность. В октябре так называемые мировые суды оккупированного Крыма поступило 2 новых административных производства в отношении членов религиозной организации. Об одном деле мы рассказывали, оно касается имама Тарахтарской мечети Аблякима Галиева. Его штрафуют якобы за проведение пятничной молитвы, но, насколько я знаю, там еще его обвиняют в том, что он не состоит ни в каких организациях, у него нет специального образования, и поэтому он якобы ведет незаконную миссионерскую деятельность. Можете рассказать подробности, что сейчас с Аблякимом Галиевым? Он уже оштрафован, есть ли сумма штрафа? И можете вообще рассказать о примерах преследования в оккупированном Крыму? Ну, на данный момент у меня сейчас нет информации, оштрафован он или нет, но, насколько я знаю, в ноябре уже предусмотрено рассмотрение этого дела. Ситуация, в принципе, именно имама, она становится, к сожалению, довольно типичной. Она выглядит в том типе, что преследует представители мусульман, которые не подчиняются так называемому крымскому муфтияту, который подчиняется уже оккупационным властям. В данном случае преследование идет именно из-за причин того, что они не хотят выполнять требования муфтията, в свою очередь им подчиняться. То есть все остальные преследования выглядят, это преследование как протестантов, баптистов, членов представителей церкви христиан веры евангельской. Это членов преследуют за проведение просто собраний, которые оккупационные власти рассматривают как религиозные собрания, а организации преследуют за то, что они проводят миссионерскую деятельность, например, в зданиях, которые не заявлены как религиозное, или в зданиях, в которых, например, вывеска, отсутствуют какие-то логотипы обозначений. То есть абсолютно надуманные с точки зрения прав человека, не имеющие никакого причин для преследования обвинения, которые тем более незаконны, что Россия не имеет права применять свое законодательство на оккупированной территории Украины, а Украина не имеет подобных ограничений. Какие репрессии применяются против миссионеров, против
В отношении членов религиозных организаций, это 4-я часть статьи 5.26, применяются штрафы до 5, ну, в среднем стандартное наказание штраф 5000 рублей. В отношении организации применяются опять же штрафы, но сумма штрафов начинается от 30 тысяч рублей. А всего по тем штрафам, которые нам известны, вынесено во время оккупации штрафов на сумму 1 миллион 340 тысяч рублей. То есть, но это еще не все данные, которые нами собраны. Мы ориентируемся только на ту информацию, которую публикует называемый мировой. Ну ведь, насколько я знаю, свидетелям Иеговы грозят реальные сроки тюремные. Это мы говорим сейчас об административном преследовании. Разумеется, в рамках уголовного преследования за религиозные организации, которые Российская Федерация считает террористическими и экстремистами, следуют совсем другие наказания. То есть мусульман, сейчас это 70 человек лишены свободы на данный момент. Им грозят сроки до 19-20 лет лишения свободы, угрожает вплоть до пожизненного. Но, к счастью, таких приговоров не было. И свидетели Иеговы, которые считают экстремистами, российские власти преследуют сейчас 2 приговора по 6 лет. И кроме этого, людей, которые сейчас находятся под следствием, 4 человека лишены свободы в рамках административного следования. Это, опять же, в этом году ужесточились репрессии в отношении свидетелей Иеговы. Раньше людей, обвиняемых в членстве в этой организации, они находились под подпиской о невыезде. Сейчас их на этапе еще досудебного расследования лишают свободы и помещают в СИЗО. Спасибо вам большое за то, что были с нами на связи. Александр Седов, эксперт Крымской правозащитной группы о преследовании за миссионерскую деятельность в оккупированном Крыму. А сейчас с нами на связи Сергей Таран, директор Института массовой информации. Добрый вечер, Сергей. Не директор Інституту масової інформації, але все одно доброго дня. Тогда давайте уточним вашу должность. Просто політолог. Спасибо. Все время хочется понять логически, да, причины, почему это происходит, почему преследуют за то или иное в оккупированном Крыму. Иногда это сложно укладывается вот в здравый смысл. Давайте попробуем проанализировать причины, почему преследуют инакомыслящих в оккупированном Крыму. Це частина стала російської окупації, а в Росії взагалі немає такого розуміння, як політична конкуренція, політичні вільні процеси, демократії немає. Відповідно, в будь-якому авторитарній державі ті, хто мислять інакше, і це навіть не має значення, чи в політиці, чи хтось має інші переконання релігійні. Ті, хто не вкладається в загальну норму, піддаються переслідуванням. Авторитарний режим не може існувати без переслідувань. І ми це зараз бачимо на території Росії, і, звісно, на жаль, ми це бачимо в окупованому Криму. Тому що це така логіка, якою рухається Росія впродовж останніх 30 років. Мы все время следим за политическими процессами, которые происходят на полуострове, когда просто хватают несколько человек из числа крымских татар, обвиняют в терроризме. И происходит это на протяжении всего периода оккупации. Но вот чего ожидать? Стоит ли ожидать снижения репрессивного механизма? Или наоборот, он будет усиливаться, вот по вашим прогнозам? Я думаю, що буде зменшуватись. Просто треба ставити питання інакше. Скільки ще зможе існувати Росія в тому вигляді, в якому вона існує зараз? І мені видається, що найлогічніше порівняти з долею Радянського Союзу, який теж дуже довго існував як єдина держава, де теж були репресії, причому набагато ширшого розмаху, ніж це відбувається зараз. І от коли там відбувалися ці репресії, так само логічно було ставити питання, коли вони або можуть зменшитися, або зникнути взагалі. Ну, зменшитись вони можуть лише тоді, коли поміняється керівник держави. І репресії в Радянському Союзі дуже часто залежали від того, хто стояв на чолі цієї держави. Ну, репресії в часи, наприклад, Брежнєва і Сталіна, їх навіть Хрущова, не можна порівняти між собою. Це були різні репресії, різні підходи. Ну, суть та. Але якщо ставити глобально, то треба ставити питання, як довго проіснує Росія в тому вигляді. Ну, знову-таки, тут дуже багато буде залежати від тої позиції, яку світ матиме до Російської Федерації. І якщо далі буде розвиватися ця авторитарна система і далі будуть тривати санкції проти Російської Федерації, все одно Росія прийде до тої масштабної кризи, яку свого часу прийшов Радянський Союз. Ну, якби, наприклад, ми з вами говорили зараз в 70-х роках в Радянському Союзі
про долю цієї країни, ми теж би, напевно, не повірили, що пройде років 20 і ця країна просто зникне. Але внаслідок того, що були свого часу запроваджені Заходом серйозні торгівельні обмеження щодо Радянського Союзу, одночасно, причому нав'язана гонка озброєнь, яка виснажувала Радянський Союз, поступово, крок за кроком, Радянський Союз почав зникати з мапи світу, і, як ми пам'ятаємо, в 91-му році він розпався. Це не сталося швидко, не так швидко, як хотілося б. І якби ми знову-таки говорили з вами в 70-х роках, ми б, напевно, не могли прогнозувати, що це станеться через рік-два. Але це сталося через 20 років. От так само зараз Російська Федерація, вона тріщить, вона зараз далеко не в найкращому стані. Ми бачимо, що Російська Федерація вже не може тримати навіть той градус агресивної політики, який вона мала ще років 10-15 назад. Достатньо подивитися на події на Кавказі, щоб подивитися, що зараз відбувається в Нагорному Карабасі. І ми бачимо, що обмеження Російської Федерації вже не такі, як отак могла колись робити. Вже вона не може безпосередньо втручатися в військові конфлікти. Тому ми поступово будемо бачити занепадання Російської Федерації. Через якісь там десяток років в нинішньому вигляді вона зникне, а разом з нею зникнуть і репресії, і зникне окупація Криму. Знову таки, це, на жаль, не відбувається швидко. Але якщо ми хочемо цей процес пришвидшити, треба брати логіку холодної війни, треба посилювати санкції проти Російської Федерації, одночасно зміцнюючи і українську армію, і українську економіку. І крок за кроком спільно з нашими західними партнерами йти до того, щоб ті обмеження, які будуть накладатися на Російську Федерацію, зрештою призвели до того, що політичний лад в цій країні зміниться, а ми зможемо нарешті звільнити Крим. Ну вот, чтобы закрыть эту тему, давайте послушаем, как уполномоченный по правам человека Людмила Денисова прокомментировала ситуацию, связанную с преследованием за попытки разрушить храм Православной Церкви Украины. Она призвала международное сообщество решительно отреагировать на нарушение основных прав человека на территории аннексированного Крыма. И, как сообщает ее пресс-служба, страна-оккупант продолжает репрессии против украинской церкви на временно оккупированной территории. Давайте послушаем. Представники окупаційної адміністрації, що діє на території тимчасово окупованого півострова, пред'явили митрополиту Сімферопольському і Кримському Клименту судове рішення з вимогою демонтувати храм Православної Церкви України Неопалима Купина в місті Євпаторія та сплатити штраф у розмірі 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Такі дії агресора прямо суперечать міжнародному праву, зокрема Конвенції про захист прав людини і основних свобод та Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. А чем еще наша страна может помочь в этой ситуации, кроме как обращения к международным инстанциям и заявления о поддержке? Лише цим в першу чергу, тому що за всіма міжнародними нормами відповідальність за те, що відбувається на окупованих територіях, несе окупант. І ми зараз маємо піднімати на всіх міжнародних майданчиках питання про те, що Росія несе повну відповідальність за ті політичні репресії, які відбуваються на території Криму. Звісно, ми маємо пришвидшувати час звільнення Криму, це було б найкраще, але для цього потрібна політична воля від держави. Як ми вже з вами говорили, для цього треба посилювати армію і одночасно посилювати санкції проти Російської Федерації. Цим ми пришвидшимо час визволення Криму. Ну а поки цього не сталося, звісно, потрібно говорити на всіх міжнародних майданчиках про те, що ті переслідування, які відбуваються в Криму з боку росіян, неприпустимі. Нам це вдавалося, до речі, час від часу за посереднення, зокрема за посередництва Туреччини. Нам вдавалося звільняти і політичних в'язнів з території Криму. Я думаю, це треба робити далі. Але, звісно, це поки що все, що ми можемо зробити. Хоча це теж немало, тому що, звичайно, для Російської Федерації дуже неприємно, коли вони кожного разу говорять про те, що треба з них знімати санкції, а українська сторона і наші партнери постійно кажуть, що цього не можна робити до тих пір, поки Крим буде окупований. Сергей, сейчас к нашему разговору присоединится, вы не отключайтесь, присоединится Галина Шелест, руководитель безпековых программ украинская «Призма». Мы как раз, когда говорим о действиях, которые могли бы способствовать деоккупации Крыма, хотелось бы обсудить идею Владимира Зеленского создать международную крымскую платформу. Есть ли у вас
ясность, что это за будет механизм, как он будет действовать. Галина, Так, дійсно, це не просто було об'явлено. Про це є вже конкретні плани, і буквально наступного тижня МЗС буде представляти перші наробки вже серед експертів. Було декілька робочих зустрічей між Міністерством закордонних справ та експертами. В принципі, передбачається як форуми на найвищому рівні, так і на рівні міністрів закордонних справ. Це створення і робочих груп, які би допомагали Україні, і в політичній, і в дипломатичній, і в правовій площині постійно підтримувати увагу, по-перше, до кримського питання, а по-друге, працювати над поверненням Криму і реінтеграцією. Але окрім цього, планується ще й створення громадської платформи, на кшталт, як ми маємо у наших відносинах з Європейським Союзом, для того, щоб акумулювати з одного боку потенціал міждержавних відносин, а з іншого боку акумулювати громадянське суспільство, правозахисників і експертів безпекових, які також працюють над питаннями або безпосередньо пов'язаними з Кримом, або тими наслідками окупації Криму, які в нас є, наприклад, як мілітаризація Криму або проблеми з чорноморською безпекою. Тобто ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, проблема окупації Криму, вона не закінчується тільки фізично на території Кримського півострова і на сьогодні впливає на багато більшу кількість речей. Тому от формально, про що ми на сьогодні вже можемо говорити, це ідея скликання великого форуму з залученими державами, це постійні зустрічі на рівні президентів, очільників урядів, міністрів закордонних справ і робочих груп. Министр иностранных дел Дмитрий Кулеба рассказал, когда может состояться Крымский саммит в рамках Крымской платформы. Давайте послушаем, что сказал об этом министр иностранных дел. Ця робота не буде зупинятися ані на день і увінчається вона самітом Кримської платформи, який пройде в Києві. І я сьогодні вже можу повідомити, що офіційно, що остаточно ухвалене рішення, що цей саміт Кримської платформи відбудеться у травні 2021 року. Дуже сильно сподіваємося, що на той момент ситуація з пандемією стабілізується, і ми матимемо нагоду провести успішний саміт у столиці України. Ну вот, наверное, не случайно этот саммит запланирован именно в мае. Он совпадает как раз с трагической годовщиной геноцида крымско-татарского народа, когда крымские татары были депортированы из Крыма. И давайте сейчас попробуем поговорить, достаточно ли эффективно наши власти задействуют для работы над этой платформой Меджлис крымско-татарского народа. Вот, Сергей, как вы думаете? Ну, я думаю, що краще представники Меджлісу точно скажуть, чи достатньо використовують їхній потенціал. Хоча, на мою думку, Меджліс – це та організація, яка працює над цілісністю України. І, звичайно, це ті люди, які дуже добре знають, що таке Крим і що таке переслідування в Криму. Тому кому, як не з ними, українська влада має працювати. Звісно, що ми маємо також працювати з тими міжнародними партнерами, які так само працюють з кримськими татарами. Звичайно, ми маємо підключати Туреччину до цього процесу, яка є наш союзник у визволенні Криму. Я думаю, що чим швидше ми зрозуміємо, що тут не йдеться лише про переслідування українських громадян, а це взагалі міжнародна проблема, тому що окупація Криму – це проблема для всієї міжнародної безпеки. Бо чим швидше буде таке розуміння, яке ми будемо проектувати на всіх міжнародних зустрічах, тим швидше нам вдасться залучити якомога більшу кількість партнерів, які б долучались до тиску на Російську Федерацію. Зараз дуже важливо не забувати кримську тему, тому що блакитна мрія Путіна полягає в тому, щоб якось через проблему Донбасу, через якісь незрозумілі переговори, які зараз відбуваються, в тому числі за участі України, ми забули кримську тематику. І Путін постійно про це говорить, що він піде, ну, якщо не на поступки, не на компроміси, то принаймні на якісь перемовини щодо Донбасу, там він готовий про щось говорити, але при цьому він постійно говорить, що забудьте про Крим. Крим – це все, це закрита історія, це частина Російської Федерації, забудьте про це. От дуже важливо, щоб ми з вами не забули. І дуже важливо, щоб не забули наші міжнародні партнери. Тому, звичайно, Меджліс – це організація, яка має міжнародні зв'язки, і отут теж вони можуть постійно це питання піднімати.
Але не забуваємо про те, що Меджліс – це не є державна організація. Тому якраз залежить від держави України, наскільки ми будемо використовувати цей потенціал тим, щоб кримська тематика не зникала з порядку денного. Тому на кожній міжнародній зустрічі, на кожному міжнародному майданчику Україна має постійно нагадувати про Крим. Постійно. От це є така суперважлива задача для української дипломатії. Поки що ми якби з нею ми бачимо, що українська держава це робить, але ніколи цього мало не буває, тому що на тлі того, що зараз просуваються час від часу ідеї в українському суспільстві, що треба нам поступатися Росії, що треба йти на якісь компроміси. От буквально днями Кравчук знову заговорив про якісь компроміси. От на тлі цього важливо, щоб Крим не став тим предметом компромісу, який дав Україні уявлення, ілюзію можливого миру з Росією. Анна, скажите, пожалуйста, вот как можно пощупать собственно, то, о чем идет речь? Что такое международная платформа? Это аналогия нормандского формата, это переговоры, это и тупик в итоге, в который пришел нормандский формат. Ні, ні в якому разі. Нормандський формат – це був суто переговорний процес, створений ситуативно для переговорів по Донбасу. І він включав в себе в першу чергу, звичайно, Російську Федерацію, де посередниками вже виступали Франція і Німеччина для того, щоб змусити Росію сидіти за цим столом переговорів, а не наполягати на прямих переговорах з бойовиками. Кримська платформа має набагато більшу мету, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація категорично не хоче сідати за стіл переговорів щодо Криму і говорить, що це закінчене питання, все вирішено, не повертайтесь до нього. І у нас на сьогодні дійсно дуже важливе питання – це повертати Крим, повертати кримські проблеми на міжнародний порядок денний, для того, щоб це не було суто там українські намагання воліти в вакуумі якомусь і Російська Федерація, яка відкидає всі ці закиди. Для того, щоб було зрозуміло, що це питання, яке стосується багатьох, а що у України є союзники, і що не значить, що якщо ми більше уваги приділяємо Донбасу через те, що там безпекова ситуація гірше, що ми забуваємо про Крим. Більше того, тут дуже важливо розуміти, що Кримська платформа буде важлива ще тим, що це не тільки питання кримських татар піднімається. Меджліс – дуже потужна організація, і завдяки ним всі ці 6 років постійно кримсько-татарське питання звучить і на міжнародних майданчиках, і в різних країнах. Вони багато зусиль до цього прикладають. Але все ж таки Крим в нас не тільки кримсько-татарський, Крим в нас не тільки гуманітарні питання, навіть так можна сказати. І на сьогодні ми бачимо шалені виклики в сфері і морської безпеки, і пов'язано з енергетичними ресурсами, і пов'язано з окупацією морської зони, і пов'язано з безпекою суднопласту, і пов'язані з охороною навколишнього середовища, і купа рибальства. І тут можна називати проблеми, які викликані цією ситуацією окупації, яка на сьогодні є. Відповідно, до кожної країни можна достукатися через різні сфери. І оця Кримська платформа, це з одного боку неформальна. Да? Кожна країна просто дає свою обіцянку, що вона буде брати в цьому участь. Але таким чином ми залучаємося іншими голосами, ми привертаємо увагу інших держав, ми зможемо виробляти спільні інструменти і механізми юридичні, політичні, дипломатичні, економічні проти Російської Федерації. Можливо, знаходити нові варіанти вирішення окремих соціальних проблем, як там обустройство адміністративних функцій чи ще чогось на українській території, яка біля Криму знаходиться. Тобто всі ці питання, їх потрібно і піднімати, і обговорювати, і демонструвати Російській Федерації, що ані Україна, ані світ їй не пробачає намагання анексувати нашу територію. Спасибо вам большое. Спасибо, Анна, что были гостем нашего эфира. А мы продолжаем разговор с Сергеем. Когда я говорю о том, что хотелось бы пощупать, я имею в виду, что к какому конечному результату эта платформа может привести. Вот, начиная путь, надо представлять, чем он закончится. Вот на ваш взгляд, чем он может закончиться? Чим більше у нас буде різних майданчиків і платформ, на яких ми будемо питання Криму піднімати, тим краще. Тут поза сумнівами, я не знаю, чесно кажучи, деталі того, що мається на увазі під Кримською платформою, про що говорить президент. Це красиво звучить, але треба подивитися, хто з наших міжнародних партнерів згоден брати участь. Це перше. Друге, які механізми дії мають бути. Я ще цього не знаю.
І, на жаль, зараз дуже багато є ініціатив з Офісу президента, які озвучуються як слова, але потім за цим немає жодних дій і розуміння, як це працює. Але тут сама головна історія, щоб ми ніколи не підміняли той загальний тиск на Росію і ті загальні заходи, які ефективні для того, щоб ми визволили Крим, щоб ми не підміняли це лише подібними платформами. Ну, знаєте, зараз в українському суспільстві поширюється така ідея, що, мовляв, для того, щоб в Україні був мир, і в даному разі, щоб визволили ми Крим, для цього потрібно, можливо, поміняти переговорників, можливо, створити якісь нові майданчики, можливо, як каже Кравчук, підписати новий Будапештський меморандум. Якщо ми будемо рухатись лише цим шляхом, миру ніколи не буде. Тому що сама дипломатія, сама по собі, вона ніколи не здатна принести мир. Єдине, що дипломати здатні зробити, це зафіксувати якісь положення. Але війни завжди припиняються лише тоді, коли якась армія стає слабшою або якась економіка стає слабшою. А дипломати це просто фіксують. Єдине, що дипломати здатні зробити, це створити умови для швидкої перемоги. Наприклад, для того, щоб посилити санкції проти Російської Федерації. Наприклад, для того, щоб отримати більше військову допомогу з Росії. Наприклад, для того, щоб з нашими міжнародними партнерами посилити наші зусилля, щоб визволили в'язнів, громадян України на території Криму. Але це не саме по собі, воно не припиняє війни, на жаль. Тому дуже важливо, щоб коли ми зараз чули з Офісу президента ідеї про кримські платформи, про нові переговорні майданчики, про будь-які компроміси. Дуже важливо, щоб у нас не було ілюзії, що саме по собі це зможе переконати Путіна змінити свою агресивну зовнішню політику. Треба розуміти, що для Путіна оця агресивна політика це такий аргумент у зовнішній політиці, тому що інших аргументів немає. І тому він має гарячі точки зараз фактично на всьому пострадянському просторі в тих країнах, які не встигли вступити в НАТО. І тому ми маємо зараз гарячі точки і на Кавказі, і в Молдові. Ми маємо зараз окупацію Криму, ми зараз маємо Донбас. І Путіна неможливо переконати платформами чи новими перемовинами. Для цього потрібно щось мати аргументованіше. Для чого треба мати тиск на Росію, який би був суттєвий. Санкції працюють. Хай не повною мірою, але це працює. Це та система, яка, звичайно, може впливати на рішення Путіна. Сильна армія працює, тому що це підвищує ціну агресії для Російської Федерації. Тому якщо Кримська платформа буде працювати в цьому руслі, якщо вона буде працювати на посилення переговорних позицій України, на посилення українських позицій в світі, тоді вона буде ефективною. Якщо це просто буде предмет зустрічі, щоб на якійсь конференції просто поговорити, звісно, нічого не буде. Тому давайте дочекаємося більш змістовних документів. Я, наприклад, не маю цих документів. Я не знаю, як ця Кримська платформа працюватиме. Але я точно знаю, що подібні ініціативи потрібні. Потрібно постійно піднімати Криму. І потрібно заразом з тим не забувати, що самі по собі дипломати ще ніколи мир не можуть принести. Що вони лише допомагають країні посилювати її військові можливості і економічні можливості. Давайте поговорим еще об одной ситуации, которая сложилась в нашей стране. Это конституционный кризис, который так или иначе, но все равно влияет и на нашу международную политику, и на наши действия под оккупацией Крыма. Это решение Конституционного суда, которое, как оценивают эксперты, аннулировало антикоррупционную реформу. Было решение президента Зеленского принять решительные меры по восстановлению этих законов, по изменению состава Конституционного суда. Но он даже угрожал депутатам разгоном, если они не поддержат его законопроект. Но, насколько известно, сейчас в Раде рассматривается проект закона Разумкова о возобновлении действия отдельных положений закона Украины о предотвращении коррупции, которые восстанавливают отмененные Конституционным судом законы, которые потом будут исправляться, потому что Конституционный суд как бы не сказал, что декларирование не нужно, он сказал, что оно должно просто соответствовать законам. Но вот внесенный спикером Дмитрием Разумковым и рекомендованный к срочному рассмотрению проект должны были уже сегодня голосовать депутаты за основу в зале, но стало известно, что Рада вынуждена перенести на следующую пленарную неделю этот законопроект о восстановлении электронного декларирования из-за нардепа Александра Дубинского. Он неожиданно подал в Раду альтернативный проект. Вот давайте послушаем, как это прокомментировал Дмитрий Разумков.
Підписалися 126 народних депутатів, але з незрозумілих для мене причин. Вчора, після того, як був розглянутий цей документ, і була досягнута позиція, що цей документ буде розглядатися в залі сьогодні, після того, як профільний комітет його розглянув і запропонував Верховній Раді прийняти його за основу і в цілому, один з наших колег, Олександр Дубинський, вніс альтернативний законопроект 4104-1. А с нами на связи Борислав Береза, народный депутат 8-го созыва. Добрый вечер, Борислав. Добрый вечер. Вам, как опытному политику, как депутату в прошлом, вопрос. Для чего понадобилось Дубинскому регистрировать параллельный законопроект? Ну, на самом деле это делается только для обнуления рейтинга Зеленского, для фактически показания того, чего у него сейчас нету, власти, и для того, чтобы общество увидело, что появилась вакуум власти, когда даже партия Зеленского идет против Зеленского. Беда только в том, что этот вакуум очень быстро заполнится. И заполнит его, скорее всего, представители пророссийских сил, которые сейчас будут мобилизироваться, объединяться и окончательно отгрызут свой электорат от Зеленского, который увидит, что он не может подарить Украине обещанный быстрый мир, а тем более, что скоро 9 декабря, ровно год, как в Париже был обещан мир, и ничего не произошло. И этот вакуум будет заполнен Медведчуком и компанией. И вот Дубинский, сейчас подав свой законопроект, фактически приостанавливает любые инициативы. Но проблема не в этом. Проблема в том, что потом будет голосование. Любое голосование. Скорее всего, опять не будет голосов. Их нету сейчас, откровенно нет. И это показывает, опять же, не только кризис власти в Украине, но и отсутствие центральной власти. Я не являюсь сторонником Зеленского, но я понимаю, насколько важна для Украины центральная власть как сдерживающий элемент и как фактически вектор развития государства. Отсутствие такой власти говорит о том, что она появится через некоторое время. И не факт, что она будет проукраинская, и не факт, что она будет такая, которая вызовет симпатию у украинцев, которые очередной раз наивно ее поддержат. Ну, когда вы говорите, что Зеленскому нечего будет предложить и нечего будет говорить 9 декабря о мире, вот сегодня появилась информация, офис президента сравнил просто данные за период, когда было перемирие, и за тот же период прошлого года, когда его не было. И по их информации перестали стрелять в 5 раз меньше, обстрелы уменьшились. И уменьшилось количество погибших. Сейчас их 3, а раньше это было около 100. Правда, есть провокации. Вот давайте послушаем, что об этом сказал заместитель командующего Объединенных сил Богдан Бондарь. Це і обстріли, в основному з легкого стрілецького озброєння, це і порушення в плані мінування території, дистанційно в тому числі, це обладнання в інженерному відношенню позицій, які повинні бути, будемо так говорити, в тому стані, в якому вони залишилися на 27 липня, коли було прийнято рішення про режим припинення вогню. Це залучення безпілотників, які проводять відповідно розвідку, а також використовуються і в бойовому варіанті, коли проходить скидання боєприпасів, в тому числі запалювальних. Ну, и в то же время, как мы слышим, провокации продолжаются. Но неужели плохой мир хуже хорошей войны? А он решает этот плохой мир какие-то долгосрочные цели? Или мы не понимаем, что на самом деле это время нужно для того, чтобы переложить боевиков, чтобы набрать новых российских военных и завести их на территорию оккупированной Донецкой и Луганской области? Мы не понимаем, что это возможность усиляться боевикам на этой территории. Мы не понимаем, что мы теряем время и дальше фактически не решая свою проблему, главную проблему оккупированного Донбасса, присутствие российских войск на оккупированном Донбассе и войны. Она же никуда не делась, оно продолжится. В любой момент может продолжиться. Поэтому, знаете, как тут нельзя быть немножко беременной. Либо беременной, либо нет. Либо мир,
либо война, либо вот вяло текущий конфликт, который сейчас в любой момент может опять вспыхнуть. И тогда возникает один единственный вопрос. А ради чего пришел Зеленский, если он, обещая решить, не решает проблему? Оттянуть время? Ну да, хорошо, я согласен. Это тоже вариант. А что за это время происходит? Может быть, украинская армия усилилась очень сильно? Нет. Может быть, увеличилось количество профессиональных частей боевых? Тоже нет. Может быть, произошло приближение к стандартам НАТО, несмотря на то, что НАТО дало нам новый статус? И это не происходит. Фактически мы теряем время. Вместо того, чтобы усилять армию и вместо того, чтобы усилять экономику, теряется время. Поэтому достижение ли это? У меня большие сомнения. То, что меньше гибнут наши воины, это действительно достижение, это прекрасно. Но мы не знаем, что будет уже через неделю, через 2, через месяц. Какие провокации устроит Кремль? И во что это выльется? Вот это самое ужасное. И мы не понимаем, каким образом мы будем возвращать Донбасс и оккупированный Крым. До сих пор нет ни стратегии, ни тактики, а есть какие-то непонятные телодвижения в разные стороны. А россияне в то же время уже в трехсторонней контактной группе предложили новый план, который они собираются реализовывать. И наша власть как-то очень тихо ничего не говорит, она ничего не говорит и тихо соглашается с ними. Начинается открытие пропускных пунктов, начинаются какие-то непонятные телодвижения, что вот давайте пойдем навстречу. Вполне возможно, что со всеми этими скандалами вокруг Конституционного суда, вокруг кризиса власти и всего остального есть значительно более глобальный план. Протянуть, наконец-то, желаемый России вариант действительно капитуляции Украины. Спасибо вам за вашу позицию. Борислав Береза, народный депутат 8-го созыва, был с нами на связи. Мы продолжаем разговор с Сергеем Тараном. И вот Борислав уже затронул тему Донбасса и плана, который пыталась навязать Россия нашей стороне. Но вот наша сторона в этой трехсторонней контактной группе предоставила свой план совместных шагов. Он содержит предложение о полном прекращении конфликта, демилитаризации отдельных районов Донецкой и Луганских областей в начале 2021 года, для того, чтобы создать все необходимые условия для проведения там местных выборов 31 марта 2021 года. Давайте послушаем, что об этом рассказал руководитель делегации от Украины Леонід Кравчук. Перше, що ми пропонуємо зробити – припинити обов'язково збройний конфлікт і провести обов'язково повну демілітаризацію ОРДЛО. З цього потрібно починати. Тобто всі збройні формування, найманці, озброєння – все повинно бути виведено з цієї території. Незаконні збройні формування повинні бути розпущені. І це потрібно зробити на початку 2021 року. И вот глава нашей делегации отметил, что важно будет очень четко урегулировать вопрос ответственности для лиц, принимавших участие в событиях, связанных с войной, то есть держали в руках оружие, и не допустить наказания тех, на ком нет вины. Давайте еще послушаем, что сказал Леонід Кравчук. Це повинно бути зроблено шляхом прийняття Верховною Радою України відповідного законопроекту, текст якого потрібно буде обговорити в робочій групі ТКГ з політичних питань. Нам потрібно, щоб питання відповідальності вирішувалися за законом, виважено, з урахуванням ситуації на Донбасі і з урахуванням досвіду інших країн. Тому що є злочинці, є люди, які прийшли туди вбивати за гроші, вони повинні нести відповідальність. А інші нормально жити і працювати на своїй українській землі. Сергей, вам удалось уже ознакомиться с этим планом, этими 5 шагами, которые предлагает наша сторона в этой контактной группе, и насколько реален прогноз, вернее, предложение провести весной выборы уже? Ну от скажіть, справді ви вважаєте, чи хтось вважає в цій країні, що Путін вирішив окупувати Донбас, тому що там не було достатньо забезпечені демократичні процеси для того, щоб були проведені місцеві вибори? Чи, можливо, Путін вів війська, що йому там не сподобались якісь наші закони, наприклад, закон про мову?
Ні, задача Путіна відновити Радянський Союз. Він це і не приховує, що його задача геополітична. Зробити з Росією гравця приблизно такою, яку вона була в часи Радянського Союзу. Тому йому потрібні гарячі точки. Тому йому потрібен Донбас, як той якір, який триматиме Україну від вступу до НАТО і Європейського Союзу. Тому було би дуже наївно думати, що якщо ми запропонуємо якийсь мирний план Путіну, то от Путін його так почитає і скаже, ну давайте, чому ні, власне. Очевидно, що це достатньо наївний план, хоча, звісно, те, що пропонує Кравчук, абсолютно логічно, крім виборів. Але треба, щоб розуміти перспективність цього плану, треба розуміти, що насправді хоче Путін. І от задача Путіна якраз інтегрувати окуповані території в територію України, але на своїх умовах, з тим, щоб справді відбулися вибори, без ніякої амністії, справді на місце влади прийшли вчорашні бойовики, які ще сьогодні там бігають з камуфляжем і стріляють в нашу армію, а завтра вони одягнуть депутатські значки. І от потім дуже важливо, щоб оці всі люди, які там будуть обрані на місцевих виборах, роз'їхались по всій Україні, і ми тоді справді матимемо дуже серйозну дестабілізацію по всій Україні, і ми тоді справді можемо мати внутрішній конфлікт. Те, про що говорить в Росії. Більше того, не треба забувати, бо Кравчук, судячи з усього, про це забув, що на території окупованого Донбасу дуже багато громадян, які є громадянами Російської Федерації. Про це росіяни, ніхто з них не приховує, що там масово роздавалися паспорти. От з ким ми матимемо справу після реалізації будь-якого плану? Ми матимемо справу з громадянами Росії, які, якщо що, будуть чекати знову допомоги від Путіна, щоб він їх визволяв. І, до речі, в Росії вже ж недавно проголосували закони, за яким Росія відкрито оголосила, що вона має за собою право будь-де втручатися в військовий конфлікт для захисту своїх громадян. Тому потрібно завжди на такі плани дивитися наперед, розуміти, що насправді є мотивацією Путіна. Тому мирні перемовини і ті перемовини, які посуваються Кравчуком, вони повинні відповідати головній меті. Вони мають працювати на посилення нашої армії і на посилення санкцій проти Російської Федерації. Ні для чого іншого вони не будуть здатні. Тому плани є, вони висуваються, але самі по собі вони навряд чи призведуть до миру. Тут існує одна небезпека. Та, що, знаєте, цей план Кравчука майже одночасно збігся з планом, який Російська Федерація висунула до України. Він, звичайно, набагато гірший. Там пропонується просто амністувати території і відмовитись Україні від закону про освіту, від закону про мову, відмовитись, по суті, від європейської інтеграції. І от що є небезпекою справжньою цього плану, це те, що зараз в українській владі може з'явитися думка, що треба якось досягти компромісу, що істина, як казав свого часу Зеленський, десь посередині, що достатньо Росії піти на якісь поступки і буде мир. І взяти план бойовиків, взяти наш план, щось там з їхнього пункту, щось з наших пунктів, і в результаті вийде такий компромісний план. Оце є найгірший сценарій, тому що, звісно, цей сценарій до миру не призведе, він призведе до загальної дестабілізації. Тому, коли Кравчук висуває свої пункти, свої плани, він повинен чітко відповідати на питання, що буде, якщо цей план не буде ухвалений, це перше. Який взагалі існує план, це вже не до Кравчука, це до Зеленського, щодо визволення окупованих територій, зокрема Криму. І третє, що робить українська держава для того, щоб аргументацію України робити більш сильною не папірцями, які пропонує Кравчук, а серйознішими аргументами. Роботою на міжнародній арені, роботу на дипломатичному фронті по посиленню санкцій Росії і по посиленню української армії. І, звичайно, ще третій пункт, ми весь час про нього забуваємо, він дуже важливий. Україна постійно повинна поставити питання про вступ до НАТО. Це, звичайно, довготривала перспектива, але це те, що приносить мир. От якщо ми так будемо ставити питання ширше, то тоді і мирні плани будуть сприйматися нормально. Але якщо українській владі будуть думати, що достатньо запропонувати мирний план або знайти десь істину посередині, то саме по собі це, звичайно, миру не принесе. Ну, а идея Украины предложить свободную экономическую зону на Донбассе, вот ее сегодня тоже поддержал и Леонид Кравчук. Он сказал, что она нужна на 30 лет для того, чтобы было видно, как мы развиваемся, и чтобы это заинтересовало жителей оккупированных территорий. Ну, давайте послушаем, что сказал Леонид Кравчук.
Без неї відновити там економіку буде неможливо. І ця вільна економічна зона, згідно з нашим баченням, повинна діяти десь орієнтовно до 2050 року. Розрахунки показують, що цей час дозволить привести регіон Донбасу в нормальний стан. Ну, тут хотя бы даже, правда, уже сама цифра 30 лет для того, чтобы привести в регион нормальное положение, уже как-то не Вільна економічна зона де? Ну, на окупованій території, Ну, на звільненій території. Це перше питання, яке логічне. Друге питання, ну що таке вільна економічна зона? Вільна економічна зона, наскільки я розумію, і наскільки, в принципі, ми всі розуміємо, це означає, що бізнес може туди приходити і не сплачувати податки. Правильно? У мене є питання, за чий рахунок цей весь банкет? Хто платитиме за відновлення Донбасу, якщо податки не стягуватимуть? Ну, теоретично, Ну, це мало это же би так бути работает Росія. экономическая зона. То есть те, кто работает на территории, они ее и развивают за счет того, что налоги остаются у них. Це ваша інтерпретація, але може бути інша інтерпретація. Це може означати, що взагалі податків ніхто не платить. Правда ж? Тому в мене є питання, що економічна зона? Що є економічна зона в розумінні Кравчука? Цього ніхто не знає, бо і що він сам цього не знає. Тому саме по собі, знаєте, це розраховано так. От сказали, вільна економічна зона. І всі думають, ну це ж добре, що вільна економічна зона. Це ж означає, що там буде економіка, а не війна. А ніхто ж не вникає в деталі. І, напевно, і ніхто і не хоче вникати в деталі, тому що це вже серйозна розмова. Тому я думаю, що ця ідея, вона є, назвемо її так, екзотичною до тих пір, поки не буде оприлюднене, що саме має на увазі. Но мы можем вільна сравнить економічна зона. со свободной экономической зоной Крыма, которая действует на оккупированной территории. Вот Я вам и- відкрию, так, ну це ж, от що, ви назвете економічну зону в Криму, так? А я вам можу назвати ще один приклад. Наприклад, на території, зокрема, і Донбасу, коли це ще була частина України, був час, коли там була вільна економічна зона. Це було в давні часи, в часи там Кучми, і в результаті чого ця вільна економічна зона просто була інструментом для виведення України з податків, для того, щоб не платити їх податків. Для цього вона була створена. Чи призвело це до розквіту Донбасу? Ну, це питання відкрите, я думаю, що відповідь на нього очевидна. Тому, знаєте, будь-який економічний процес чи політичний, він завжди має бути після безпекового процесу. От треба спочатку гарантувати, що там буде присутність української держави, яка контролюватиме кордон, яка забезпечуватиме правопорядок. Тоді можна говорити про будь-які економічні плани розвитку. Хоча я вважаю, що Україна має ставити більше питань. Вона має ставити питання для Російської Федерації для того, щоб вона відновила інфраструктури, або принаймні, щоб це було на її кошти. Тому що вона її зруйнувала. Вона має відповідальність, повинна нести відповідальність за війну на території України. І тоді я розумію, звідки кошти. А якщо немає цих розрахунків, от Кравчук каже, є розрахунки до 30-го року, ну покажіть ці розрахунки. Ну може ми хоча б дізнаємося, що мається на увазі під словом вільна економічна зона. А от поки не буде цих розрахунків, це треба сприймати лише як такий піар, як спробу дати якийсь такий красивий меседж, але навряд чи за цим є якась серйозна робота. Ну, я от дуже просте питання поставлю. Чи хтось з телеглядачів згодиться зараз інвестувати чи купити квартиру, наприклад, зараз на території Донбасу? Ну ні, там нерухомість дуже впала в ціні саме тому, що немає проблем, немає забезпечення безпеки, немає розуміння того, куди йдуть ці кошти. І от поки там не буде розуміння безпеки, жоден бізнес туди не прийде. Поки там будуть стріляти, поки не буде розуміння того, яка держава там контролює ситуацію, поки не буде там судів, яка гарантує право власності, ніякий економіст, ніякий бізнесмен туди не прийде. Тому спочатку питання безпеки, спочатку контроль над кордоном, спочатку український правопорядок, спочатку суди, а потім будь-яка розмова про будь-яку економіку, можливо, економічну зону. Спасибо вам большое, Сергей, что были с нами на связи. Сергей Таран, политолог, с которым мы обсуждали и Крымскую платформу, и вопрос деоккупации Донбасса. А я напоминаю нашим телезрителям, что вы можете тоже стать участниками нашего эфира, позвонив к нам в студию. Номера телефонов и вайбера вы видите сейчас на своих экранах. Вы можете с нами связываться и по скайпу. А мы продолжаем наш эфир и продолжаем обсуждать ситуацию, сложившуюся на Донбассе.
И вот предлагаю сейчас послушать о том, как в Верховной Раде оценили инициативу Леонида Кучмы, оценили план действий, который предложила наша сторона в трехсторонней контактной группе. Первый заместитель председателя парламентского комитета по вопросам организации государственной власти Роман Лозинский убежден, что план совместных шагов, подготовленной украинской делегацией для трехсторонней контактной группы, невозможно выполнить. По словам Лозинского, комитет готов вызвать для объяснений главу украинской делегации в ТГК Леонида Кравчука. Вот давайте послушаем цитату Лозинского. Здійснити цей план неможливо. Це його фантазія. Це не позиція парламенту. Ніяких виборів не може бути проведено зараз негайно. Парламент має свою позицію. Реінтеграція за стандартами ООН – необхідна умова для проведення виборів. А с нами на связи Светлана Залещук, народный депутат 8-го созыва. Добрый вечер, Светлана. Добрый вечер. Как вы оцениваете инициативу плана действий и выборы в марте на оккупированных территориях? На мою точку зору, і вона не змінювала за останніх 6 років з моменту анексії і окупації, зокрема окупації Донбасу, що повернення суверенітету має відбуватися за формулою. Це кордон, контроль, безпека. А далі все інше. І саме в такій послідовності. Эти предложения есть в плане действий? Не зовсім. Ми не бачимо в плані дій, наприклад, коли встановлюється контроль за кордоном. Він передує проведенню виборів, проведенню певних дій на цій окупованій території. Чи все ж таки на початку ми контролюємо кордон повністю, ми його закриваємо, наші прикордонники там стоять і унеможливлюють будь-яке проникнення і зброї, і грошей, і так званої гуманітарної допомоги з російського боку, найманців чи будь-яких інших людей. Це ключове питання, тому що, маючи відкритий кордон, маючи цю дірку, ми не контролюємо там ситуацію. Друге, коли я кажу контроль, я маю на увазі не фейковий контроль, не контроль, який, можливо, може бути прийнятний, наприклад, для наших друзів навіть за кордоном, і для наших партнерів, а той контроль, коли ми розуміємо, що люди відчувають себе в безпеці, що спостерігачі за виборами можуть відчувати себе в безпеці, що будь-який політик, приїхавши на ту територію, може вільно говорити, висловлювати думки, пропонувати ідеї, і він не буде вбитий, побитий, вкрадений і так далі. Далі. Йдеться про, в тому числі, контроль над органами влади, місцеве самоврядування, поліція, судді і так далі. Як ви можете проводити взагалі вибори, якщо ці інститути на момент виборів діяти не будуть? До кого ви будете звертатися в суд? До кого ви будете звертатися, якщо щось стається? До місцевої поліції, яка насправді допомагала вбивати, переслідувати людей, які ще в той час захищали, наприклад, територіальну цілісність. Це все дуже важливі речі. Без них вибори фактично провести неможливо. Який би красивий план ми не написали. Может ли это означать, что Леонида Кравчука ждет судьба Витольда Фокина? Судя и по реакции Романа Лозинского, что комитет не согласовывал такого решения и парламент не поддерживал идею выборов в марте. Насправді, тристороння група, в неї є завдання, їй поставлено завдання виступати з ініціативами, пропозиціями, переговорними можливостями. І я не думаю, що всі ті пропозиції, які висуває керівник переговорної групи з українського боку, можуть і будуть реалізовані. Тому чи чекає його доля Фокіна, це вже інше питання. Насправді тут найважливіше, що ми будемо робити, якщо цей план дій нереалізабельний. І, знаєте, я чула таку реакцію з боку міжнародних партнерів, ви, напевно, теж її зустрічали. Зокрема, в останньому інтерв'ю німецький посол в Україні зазначила, вона каже, що останнім часом дуже помінялася динаміка в переговорній групі. І Україна завжди виступає з ініціативами, може не завжди вдалими, але ми бачимо, що тепер Росії доводиться реагувати. Не виключено, що це і така тактика, що ми виступаємо з різними ініціативами, ми показуємо, що ми проактивні, що ми хочемо щось робити. Не все вдається саме через позицію російської сторони. З моєї точки зору, особистої точки зору, мені здається, що цей план зараз не може бути реалізований. Саме з цієї причини, з причини номер один. І це причина
це бажання конкретно Кремля, Путіна, російської влади дозволити те, щоб ця територія була деокупована і реінтегрована. Ця умова не виконувана, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росії вигідно мати оцей дестабілізуючий фактор для унеможливлення України інтегруватися і в ЄС, і в НАТО. І мати під боком, по суті, члена НАТО і члена ЄС – це невигідно Путіну. Ну, тогда получается, что это бессмысленная работа, если все равно есть решение Кремля, и Кремль менять своего решения не собирается. Что бы мы ни делали, какие бы инициативы ни предлагали. Я так не вважаю, пробувати все одно потрібно, в першу чергу. Друге, вважаю, що тактика проактивності з українського боку теж може бути, як бачимо, частково виграшною, тому що міжнародні партнери сприймають це позитивно, і тут можна оцінити позитивно. Інша справа, що нам не потрібно підставлятися, і якісь, можливо, такі ініціативи, як формула та Штайнмаєра, яка погіршила, з моєї точки зору, наші переговорні позиції, може бути там просунута вперед, і кроку назад вже складно зробити. Хоча, знаєте, я хочу теж згадати кілька заяв, по-перше, президента Зеленського, який сказав, що дедлайн, ще рік тому сказав, що дедлайн там до кінця року, а потім, якщо не виходить в нас деокуповувати ту територію Донбасу на наших умовах, в нас є план Б. Що нещодавно це повторив віце-прем'єр з реінтеграції пан Резніков. Він чітко сказав, що ця дата, більше того, 9 грудня. І я теж очікую, що, можливо, це гра з останньою великою пропозицією дуже конкретної дії. Якщо Росія його не підтримує, то буде реалізовано сценарій Б. Зараз складно сказати, тому що ми не до кінця розуміємо всіх тих планів, які є в адміністрації президента, той мастер-план, який вони розглядають. У вас может быть какие-то предположения, версии, что это за план Б? Что может быть? Я не хочу спекулювати, насправді. Я не маю цієї інформації і спекулювати не хотіла б. Це може бути повністю блокування будь-яких подальших переговорів, відрізання фактично Донбасу, наприклад, так, стіна і пропозиції населенню, яке там живе, всім, наприклад, проукраїнським, ті, що хочуть бути частиною України, переїжджати, жити тут. І Україна не буде вести переговорів на умовах Росії, допоки не зміниться чи внутрішня ситуація, чи зовнішня ситуація, наприклад, в самій Росії, чи тиск з боку міжнародних партнерів в такий спосіб, який би дозволив Україні вже зараз взяти під контроль кордон і реалізовувати реінтеграцію на тих умовах, які вигідні Україні. Так як в Хорватії, дуже часто повторюють Хорватію. Я нагадаю нашим глядачам, от нещодавно наш віце-прем'єр Резніков був в Хорватії, він вивчав досвід. В 91-му році частину Хорватії було окуповано Сербією. Міжнародні партнери тисли, щоб відбувалися переговори на умовах Сербії і щоб були якісь домовленості, як цю територію там поділять, будуть контролювати, зроблять автономію. Приблизно те саме, що відбувається в нас. Але в 94-му році, 3 роки по тому, як відбулася окупація, Хорватія, наростивши можливості, сили, в тому числі військові, армія, по суті, у військовий спосіб повернула територію, захоплену Сербією, і провела там, безумовно, і місцеві вибори, встановила свою владу, але на своїх умовах. Тобто вони відновили територіальну цілісність, встановили суверенітет і жодним чином не пішли на поступки територіальні якісь Сербії, таким чином незалежно далі мали можливість інтегруватися. І в НАТО, в ЄС, їм не диктувала Сербія їхніх умов. Це може бути один зі сценаріїв. Освободила свои территории военным путем. Азербайджан сейчас освобождает свои территории военным путем. До этого они 30 лет ждали, пока пройдут переговоры в том же самом Минске по поводу ситуации в Нагорном Карабахе. Выходит, что самый эффективный путь – это военный. Но насколько он реалистичен? Я цього не стверджую. Я кажу про одні зі сценаріїв, які можливі, які рухалися інші країни, але для цього має скластися дуже багато умов. Наразі в Україні, і це я стверджую і наголошую, нема іншого шляху, аніж дипломатичний шлях, аніж шлях переговорів, аніж шлях переговорів з нашими міжнародними, в тому числі партнерами. Ми за жодних умов не повинні сьогодні йти в військовий сценарій, ми до цього не готові, в нас немає для цього передумов. Очевидно. І тому на сьогоднішній день це може бути, умовно кажучи, збереження статусу-кво, домовленість для того, щоб не було гарячої війни, але
призупинка, наприклад, переговорів щодо реінтеграції на умовах, які вигідні сепаратистам і Росії. А третий вариант — компромисс может быть? И если может, то где опять же эти красные линии? Ви абсолютно праві. Компроміс – це один з варіантів, але говорячи про червоні лінії, це ключове питання. На що ми готові погодитись? Чи готові ми погодитися на російський анклав? Чи готові ми погодитися на, справді, наприклад, деокупацію, реінтеграцію? Формально там не буде російської влади, але ми будемо чітко розуміти, що всі органи місцевої влади, в зв'язку з тим, як мінські домовленості були підписані, вони контролюються Росією. Я нагадаю, що відповідно до мінських домовленостей, насправді на Донбасі має бути самоврядування, яке відрізняється в усіх інших регіонах. Там має бути окремі вибори, окреме керування поліцією, окрема юрисдикція, окремі юрисдикція суддів, окрема так само юрисдикція інших органів влади. Тобто Київ не буде контролювати прокуратура, прокурорів, які там живуть, міліцію, яку там живуть. Це може бути, знаєте, такий сіра зона України, в якій під тими ж дулами автоматів, які будуть збережуться, будуть відбуватися дуже багато різних процесів, на які центральна влада не буде мати впливу, і це буде постійним дестабілізуючим фактором, який буде відвертати всю увагу і забирати всі ресурси, які є в Україні. Спасибо вам за то, что были с нами на связи. Светлана Залищук, депутат 8-го созыва Верховной Рады, с которой мы обсуждали ситуацию на Донбассе, о попытках и о вариантах деоккупации, восстановления нашей территориальной целостности, о плане «Б», возможно, о плане и остальных вариантах, как это возможно сделать. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. В нашей студии работают телефоны, работает Viber и работает Skype. Сейчас номера вы видите на экране, и мы сможем принять ваши звонки и ответить на ваши вопросы. И вот, говоря о ситуации на Донбассе, мы уже вспомнили про ситуацию и в Хорватии, и в Нагорном Карабахе, говоря о войне за восстановление территориальной целостности Азербайджана. И вот одни из последних новостей, которые оттуда приходят. Президент Азербайджана Ильхам Алиев в интервью итальянской газете «Ля Република» заявил о готовности Баку остановить войну в Карабахе. Он сообщил, что если премьер-министр Армении возьмет обязательства об освобождении остальных территорий, то Баку готовы остановить сегодня же. Пока же он не взял на себя такие обязательства, заявил Алиев. И вот говоря о компромиссах, лидер Азербайджана отметил, что компромиссом Армении должно быть полное освобождение всех оккупированных территорий в соответствии с резолюциями Совбеза ООН и исполнение их основных принципов. Мы уже в одностороннем порядке освободили 4 района, поэтому Пашинян должен сказать, что войска должны быть выведены из оставшихся под оккупацией территорий Агдамского, Кельбеджарского, Лачинского районов. Но он не дает такое заявление. Это показывает, что он не хочет прекращения войны. В МИД Армении заявили, что пока встреча армянского премьера Никола Пашиняна с азербайджанским президентом Ильхамом Алиевым не планируется. И вот мы сейчас ждем, что к нашему разговору подсоединится Фуат Ахундов, представитель администрации президента Азербайджанской республики. Но, как мне режиссеры подсказывают, еще нет. Поэтому мы продолжим обсуждать новости, которые сегодня произошли в Украине и в оккупированном Крыму. И напомним, что сегодня Верховная Рада должна была рассматривать законопроект о возобновлении электронного декларирования для того, чтобы восстановить парализованную работу антикоррупционных систем. Но был внесен параллельный проект закона депутата Дубинского, который затянул эту работу. И, скорее всего, что депутаты, тем не менее, депутаты будут рассматривать законопроект, предложенный спикером Разумковым, который восстанавливает законы, которые были, действие которых было прекращено решением Конституционного суда, для того, чтобы внести их изменения, которые бы соответствовали Конституции, чтобы они не противоречили основному закону нашей страны.
а не пойдут тем путем, на котором настаивает президент Владимир Зеленский. Он предлагает радикальные меры возобновления доверия судопроизводству, предлагая возобновить доверие к Конституционному суду Украины. Он настаивает на распуске парламента и на продолжении работы тех законов, которые были отменены Конституционным судом, и даже пригрозил Верховной Раде распуском, если они не поддержат его инициативу. При этом, как отмечают многие эксперты, распуск украинского парламента может привести к кризису парламента, в том числе и парламентскому кризису, потому что набрать в этот раз большинство, монобольшинство, которое удалось сделать после досрочных выборов Верховной Рады, в этот раз не получится, потому что, как показали результаты местных выборов, слуги народа не смогли сформировать большинство в регионах, в украинских. Мы сегодня говорили и о ситуации в оккупированном Крыму, где преследуются все инакомыслящие. Для этого находятся самые разные поводы. Один из этих поводов — это преследование по религиозным мотивам. Митрополита Крымского и Симферопольского Климента приказали разрушить храм в Евпатории, который был построен еще до оккупации. И если этого не произойдет, то ему грозят огромные штрафы. Кроме этого, оккупанты преследуют и людей, которые занимаются проповеднической деятельностью в оккупированном полуострове, просто потому что оккупационный российский ДУМК, Духовное управление мусульман Крыма, занимается тем, что таким образом борется с теми, кто не поддерживает их идеологию сотрудничества с оккупационными властями. И как мне подсказывают режиссеры, с нами на связи уже Фуат Ахундов, представитель администрации президента Азербайджанской Республики. Добрый вечер. Добрый. Хочется от вас услышать из первых уст, какие новости с фронта, какая ситуация сейчас в Нагорном Карабахе. Ну, идут бои по различным направлениям. Ситуация, как бы вам сказать, продолжает контрнаступление. Правда, противоположная сторона, армянская сторона, пытается отбить обратно территории, которые нами освобождены. Но у них это не получается. Честно говоря, можно образно сказать, воюет армия 21 века с армией 20 века. И шансов, это уже все видят, даже в Армении практически никаких нет. Прозвучало заявление Ильхама Алиева о готовности Баку остановить войну, если премьер-министр Армении возьмет обязательство об освобождении остальных территорий. Насколько... Да, это же логично. Насколько, если Армения уйдет из захваченных территорий, фактически война же, по большому счету, прекратится сама. Речь идет о том, что мы сейчас выполняем резолюцию Совета Безопасности ООН. Мы освобождаем территории, которые четырежды Совет Безопасности ООН собирался, голосовал. Мы освобождаем, и вот он имел в виду оставшиеся районы, которые чтобы они ушли. А когда они уйдут, какие проблемы? В Нагорном Карабахе власть взяла хунта. То есть это абсолютно незаконный план формирования. Для того, чтобы понять, с кем мы воюем, вообще что происходит, достаточно сказать, что вот долгие годы президентом Армении, предыдущий президент Армении был Серж Саркисян. Вот цитата по Томасу Девалю, которую вы можете найти в интернете, да? Висит книга «Черный сад, Карабах». Томас Деваль, английский исследователь. Цитата Серж Саркисян. Это он говорил про геноцид Ходжалды. Азербайджанцы думали, что мы будем шутки шутить. У нас рука не поднимется на стариков, женщин, детей. Но мы сделали это и показали Азербайджану, что мы настроили серьезно. Вот как такой человек, который убивал женщин, стариков, детей, будучи президентом Армении, куда он мог привести Армению? И какие переговоры с ним могли идти? Понимаете? Случилось то, что случилось. Никуда они уходить не хотели. 20% территории Азербайджана оккупировано были. Все эти годы, 27 лет, шли переговоры, где только лишь словами
Да? Давление, мы недовольны поведением сопредседателей Минской группы, что они недостаточно довольны, недостаточно сильно оказывали давление на Армению, понимаете? Но мы, как любая другая нормальная страна, будем начинать освобождать сами. То есть контрнаступление, другими словами, мы освобождаем территорию от иностранного солдатского сапога. Но это же совершенно обычное явление, естественно. Это необычное, мы не хотим проливать кровь. Мы долго пытались лучше. Им объясняли, что мы, кстати, несколько раз делали заявление в течение года. Тот же Ильхам Алиев, президент, говорил, что если мы видим, что переговоры ведутся только ради переговоров и как бы и ни для чего более, то мы оставляем свое право применить военные. Мы это все говорили. Видимо, они не верили нам. А насколько реально начать диалог с Пашиняном? Диалог может быть только... Мы же 27 лет мы же не будем диалог вести опять на тему, что просить, умолять их освободить территорию. Диалог может быть только начаться только тогда, когда они безоговорочно. Кстати, в резолюции Совета Безопасности говорит, что немедленно и безоговорочно. Вот это немедленно 27 лет длилось. То есть продлевать это немедленно еще на несколько лет мы не собираемся. То есть разговор может только что безоговорочно, немедленный вывод войск. А дальше мы цивилизованная Кавказская республика. У нас многонациональное население, в отличие от Армении. Это тоже показатель. Знаете, страна на Кавказе, где села соседние на разных языках говорят, появляется мононациональная Армения, которая совершила этнические чистки. Потом она совершила этнические чистки на территории Азербайджана 20%, и насмерть стоит, пытается там закрепиться. А мы хотим сделать это 20% территории такими же многонациональными, как и весь Кавказ, как и окружающие Армению и другие страны. Турция, Иран, Грузия и мы, Азербайджан. Понимаете? Мы возвращаем туда коренное население к себе в родные дома. Это тоже совершенно естественно, закономерно. Я не понимаю, к чему вообще можно придраться. После освобождения тема переговоров. После освобождения тем переговоров нас пытаются обвинить в том, что мы будем совершать этнические чистки. Нет, нет и нет. Еще раз нет. Мы будем вести переговоры с собственным армянским населением, вернее, карабахским армянам. У нас армянское население в Баку тоже есть. Мы будем вести с теми, кто переговоры уже наши, когда вернутся азербайджанские беженцы в свои дома в Карабахе, это наше азербайджанское население, которое веками вместе с армянами жили, они найдут язык общий. Там не о чем будет особо беспокоиться, я думаю. Они как жили вместе, так и будут жить. Может, какое-то первое время будет напряженность, там, это все детали. Это детали. Главное. Хочется узнать ваше мнение, вот как со стороны в нашей ситуации. У нас сейчас тоже стоит дилемма, связанная, как решать вопрос деоккупации аннексированных Россией территорий, в том числе и на Донбассе. И вот мы сегодня уже и говорили об этом с депутатом 8-го созыва Светланой Залищук, о том, что есть хорватский опыт, когда территории были возвращены военным путем. Есть ваш опыт мирных переговоров в Минске, которые мы ведем сейчас. Вот хотелось бы вашу точку зрения со стороны узнать. Стоит ли нам уповать на переговоры в формате трехсторонней контактной группы, надеяться на поддержку там, ОБСЕ, что мы сможем быть услышаны, и Россия пойдет на какие-то компромиссы, уступки и освободить нашу территорию? Или нам нужно готовиться к вашему варианту? Знаете, я никак не могу вам советовать. Я не совета прошу, я просто хочется узнать вот ваше мнение по этому поводу. Ваше мнение, со стороны видно, что для того, чтобы, вы знаете, со стороны мы только видим то, что в информационных новостях. Это совсем не тот случай, когда со стороны виднее. Да? Это совсем ситуация не похожа на нашу. Понимаете? И поэтому мне кажется, что ваши переговоры пока что это совсем не те переговоры, которые у нас были. Мне кажется, что ваши переговоры могут увенчаться чем-то, в отличие от наших. Потому что там, по-моему, более предсказуемые участники. Кого вы имеете в виду? С нашими никак невозможно договориться. У нас там 3 участника. Украина, Россия и ОБСЕ. И до сих пор найти компромисса с россиянами нам не удается.
Ну, давайте оставим без комментариев. Я Мне понял, трудно да. честно Хорошо. вспомнить. Ваше представление о том, как будет развиваться ситуация у вас в ближайшее время? Мы закончим свое контрнаступление. Наша цель, чтобы ни одного солдата армянской армии на территории Азербайджана не оставалось. Мы этого добьемся. По-моему, это видно невооруженным глазом. Дальше это 20% территории, представляете, куда мы не могли вложить ни одной копейки. То есть 80% территории Азербайджана процветает, как вы знаете, и все это ставят пример. А 20% мы должны наконец-таки вкладывать инвестиции, чтобы это тоже превратился в цветущий край. Карабах — это лучшие земли территории, там такое можно и сельское хозяйство прекрасно поднять. Все, и народ. Главное — создать комфортные условия для народа. Главное — показать, что Азербайджан и в случае Карабаха также будет многонациональным. Это многонациональная страна. И нас самое главное — наконец-то перекрыть границу с Арменией и Карабахом, чтобы оттуда не экспортировалось из Армении всякие террористические угрозы, террористическая пропаганда, чего мы не могли сделать в советское время. Все зло исходило из Армении. Поверьте, это мнение не мое, это мнение карабахских армян, которые неоднократно об этом говорили. Спасибо вам большое за то, что были с нами на связи. Фуат Ахундов, представитель администрации президента Азербайджанской Республики, был с нами на связи. А мы продолжаем наш эфир. Еще раз напоминаю, что у нас есть телефоны прямого эфира, по которым вы можете связаться с нами. Можете позвонить нам по прямым телефонам, по мобильному или по вайберу с нами связаться, а также по скайпу. Дальше мы будем говорить о выборах президента Соединенных Штатов Америки. Выборы завершились, а подсчет голосов нет, и продолжаться он может быть очень долго. И первые результаты, официальные результаты появятся в декабре. А вступит в должность новый глава государства или старый новый глава государства только в январе. Пока же там развиваются драматические события. Вот если вы наблюдаете за информацией онлайн-результатов, которые появляются на всевозможных сайтах, так на сегодняшний день у Джо Байдена 264 голоса выборщиков по количеству штатов, проголосовавших за него, а у Дональда Трампа 214. Но, как мы знаем, выборы в США могут быть непредсказуемыми, потому что похожая ситуация складывалась на прошлых выборах, когда побеждала Хиллари Клинтон по количеству голосов проголосовавших американцев, но в итоге по результатам голосования выборщиков победу одержал Дональд Трамп. И вот сейчас эту ситуацию мы обсудим с политическим обозревателем Андреем Пятковским. Добрый вечер. Добрый вечер, Роман. Уже прошло достаточно времени после голосования, уже большая часть штатов уже почти полностью подсчитали результаты. Можем ли мы говорить хотя бы о предварительной победе Джо Байдена? Да, скорее всего, победит Байден, но есть некие этюдные, почти невероятные возможности расклада голосов, в которых окажется победителем Трамп. Вы позвонили в очень важный момент. Сейчас как раз у меня вот здесь CNN на планшетке я слежу. Дадут последние данные по подсчету голосов в штате Джорджия. В этом штате лидировал Трамп, но Байден его догоняет. И вот если он выиграет этот штат, он становится президентом. Это очень важно, потому что в тех штатах, на которые он твердо рассчитывал, и мы все последние 2 дня комментаторы говорили, что он выигрывает Аризону и Неваду, в них при подсчете дополнительных голосов последних это преимущество тает. Но так как у него есть возможности вот в нескольких штатах, я думаю, что все-таки победит Байден. И это будет справедливо, потому что национальным голосованием вы уже разъясняли, слушайте, что национальное голосование и голосование выборщиков различаются. За Байдена проголосовало 72 миллиона американцев, а за Трампа 68. Преимущество в 4 миллиона, а он вот должен
один голос в каком-нибудь штате зависит. Ну, вот Вот Трамп кажется, что- неоднократно заявлял о вбросах, практически чуть ли не по украинскому сценарию времен Януковича, когда были фальсификации на выборах. Вот именно, мы не в Украине Януковича, а в России, в Америке уже скорее Байдена, чем Трампа. Но это его обычная тактика. Он будет это продолжать несколько дней после выборов, заваливать суды исками. Но это ничего не приведет, потому что все это ведется под громан, буквально под контролем всех миллионов американцев и наших иностранных наблюдателей. Тут нет, понимаете, нам, украинцам и русским, трудно понять, здесь нет избирательной комиссии. Нет там нашей Панфиловой, и я не знаю, кто у вас там, Кивалов, по-моему, был при Януковиче. Это было при Януковиче, да. Да, такого понятия нет национальной. Каждый штат считает свои голоса внутри этого штата отдельно. И буквально это делается в прямом эфире, все можно проследить. Так что эти все наскоки Трампа после выборов, это совершенно пустое место. А какая обстановка в Соединенных Штатах? Вот приходят оттуда тревожные новости о том, что там начались протесты, которые переросли в беспорядки, демонстранты начали бить окна магазинов, ресторанов. Об этом сообщает шериф округа Малтнома. За ночь были арестованы 11 человек, у которых было найдено оружие, зажигательные смеси. Губернатор Орегона направила в Портленд Нацгвардию для помощи полиции. Такая же информация приходит из Филадельфии, Пенсильвании, из Нью-Йорка. Там были столкновения, и полиция сообщила о 20 задержанных. Что там происходит? Ну, объективно надо сказать, хоть я являюсь сторонником в данном конкретном процессе Демократической партии Трампа, основная структура, которая ответственна за эти беспорядки, это так называемое движение Black Lives Matter, жизнь черных, значит, ну, лозунг правильный, конечно, хотя значит жизнь любого человека, но организованная им демонстрация протеста часто вырастает в погромы и грабежи магазинов. И вот ошибка Демократической партии, которая как бы сочувствует идее равноправия черных, она в том, что она недостаточно ясно отмежевывается от крайности этого движения. И за счет этого, между прочим, они потеряли ключевой штат Флорида. Там очень большую силу имеют кубинские мигранты, ненавидящие все прелести коммунизма. И, конечно, вот это крайнее левое движение у них вызвало отторжение, и Байден потерял этот штат. Это вообще могло стать решающим. Ну вот, судя по настроению последнему, Байден все-таки доведет до победы, и, слава богу, не будет повода для этих Black Lives Matter выходить на улицы, устраивать беспорядки, а потом, я думаю, президент Байден постепенно разберется с этими организациями. Давайте попробуем, хотя и многие критикуют такое отношение, такую оценку кандидатов в президенты США, кто из них будет жестче по отношению к России, но спрогнозировать, сможет ли Трамп, не оглядываясь на то, что ему не нужно будет переизбираться, стать лучшим другом России, как он любит об этом говорить, и будет ли Байден действительно таким ястребом по отношению к России, как он говорит в предвыборной кампании своей? Да, к сожалению, Трамп во втором своем пришествии может совершенно распоясаться. И здесь именно это одна из основных для меня, и я думаю, для украинского общества, это самая главная причина, почему мы придерживаем кандидатуру Байдена. Психологическая зависимость, и, по-видимому, не только психологическая, Трампа от Путина, она просто удивительна. Она сказывается на каждой встрече один на один, где Путин явно выглядит как доминантный самец. И, в общем, в политике Трампа. Трамп не может противостоять, такова американская система, всему военно-политическому истеблишменту США, который консолидирован в поддержке Украины и в сопротивлении путинской агрессии не только в Украине, но по всему миру. Но вставлять палки в колеса, там, задерживать санкции, где-то там вдруг заморозить помощь военную, это он может. Поэтому присутствие Байдена — это гораздо более выгодно для Украины, тем более, что Байден взбешен нападками Трампа на него лично, и
все те так называемые адские санкции, которых поддерживают и республиканцы, которых поддерживали, в принципе, даже и члены Трампского кабинета Помпео и Эспер. У них гораздо больше шанс быть реализованными, введенными в действие при президенте Байдене. Спасибо вам большое за то, что подключились к нашему разговору. Андрей Пиантковский, политический обозреватель, был с нами на связи. Еще раз благодарю вас за то, что достаточно подробно рассказали нам о перспективах результатов выборов в Соединенных Штатах Америки. А наше время подходит к концу. Я благодарю вас за то, что были с нами. Следующий час, буквально уже через несколько минут, в этой студии для вас будет работать Гульсум Халилова. Не переключайтесь.